За останню добу в Україні виявили більш ніж 31 тисячу нових хворих на COVID-19. Через ускладнення померли 260 осіб. Одужали більш ніж 30 тисяч пацієнтів. Найбільше нових хворих виявили в Одеській, Дніпропетровській та Харківській областях. Антилідером став Київ – 4391 зареєстрований випадок. У столиці через COVID-19 померло 12 пацієнтів. Одужали понад 2 тисячі киян. На Київщині виявили 1257 Нових випадків захворювань зареєстровано 13 летальних випадків одужали більше тисячі пацієнтів.